У Гродні на пожари вирятована пенсіонерка. Чотири чоловіки евакуїровані з сусідніх квартир. Об узгаранні у шматповерховіку по бульвару Ленінського комсомола службі 101 повідомила жихарка дома. Про злічені хвилини розліки МНС накерувалися по названому адресі і приступили до ліквідації узгарання у квартири на п'ятому поверсі. У житле была найдена и вынесена на свежее поветро 68-годовая господыня. Ее передали бригаде хуткой медицинской допомоги. С соседних квартир по лесвичной клетке эвакуированы 4 человека, из них 2 дитяти. Вратовальники не дозволили огню распаусюдиться. У вынику узгарания пошкоджена канапа, закурадымлены стены и столь квартиры пенсионерки. Шпитализация выратованной женщине не спотребилась. Причина пожара устанавливается. Основной версией здарения называется замыкание проводки настенного электричного обогравальника.